Усім доброго ранку! Сьогодні в нас на каналі з'являється технопис, в якому ми раз на тиждень будемо розказувати вам про усі найкращі та найцікавіші новини за тиждень. Сьогодні ж розпочнемо з CES 2018, яка цього року проходила з 9 по 12 січня. Для тих, хто досі не в темі, це міжнародна виставка побутової електроніки, що кожного року проходить у Лас-Вегасі. І тут ключовим словом є побутовий, тобто те, що має бути головним трендом на 2018 рік. Хоча це тільки в теорії, а насправді... Chloe, am I ready on my washer and cycle? Even robots have bad days. Гаразд, зараз ми розглянемо лише декілька найцікавіших, на думку пінгвінят, гаджетів. І один з найприкольніших представлених пристроїв був 65-дюймовий телек від LG з роздільною здатністю 4K, який скручується в трубочку. Так от, цей гнучкий і тонкий OLED-дисплей більше нагадує фотошпалери, а не класичний телевізор. Такий пристрій, теоретично, можна буде повісити або навіть наклеїти на стіну без складного кріплення. А під час перевезення з місця на місце знадобиться скоріше тубус, аніж мінівен. Сам виробник запропонував концепт у вигляді підставки з усією необхідною електронікою, в яку при необхідності і згортається матриця. Таким чином, телевізор може бути цілком захований, висунутий повністю при перегляді фільмів, або ж показувати лише краєчок з корисною інформацією, останні новини, статуси соцмереж або прогноз погоди. Круто ж, правда? Samsung The Wall – ще один телевізор, на який ми звернули увагу. Це вже 146-дюймовий гігант. Втім, ця цифра може легко змінюватись, адже його особливість – це модулі, за допомогою яких ви можете скласти телевізор, який не має обмежень з точки зору розміру, роздільної здатності або навіть форми. От купив собі 20 модулів і дивишся свій серіальчик, а за рік назбирав ще трохи грошей і докупив решту модулів на повноцінну стіну з картинками. Правда, це усе поки що тільки в теорії, оскільки як же складається цей модульний телек, Samsung так і не показала. І навіть не розповіла. Дуже сподіваємось на те, що модульність там буде хороша. Компанія SmartMe, яка є під брендом компанії Xiaomi, на виставку привезла розумне біде. Воно має пульт керування, за допомогою якого можна здійснювати необхідні процедури. Щоправда, усі кнопки на пульті підписані китайською мовою. Тому якщо ви націлені придбати собі такого чудового білого друга, тоді вчіть китайську мову, або ж принаймні перекладіть інструкцію, щоб не стати героєм подібної ситуації. Вже, там щось вирує, там щось обертається. Закрути! Закрути негайно! Вимкни, закрути воду! Ей, ти! Так-так, саме ти! Тобі вже є 18? Адже наступний наш гаджет точно не для дітей. Зараз мова піде про стриптизерок. Роботичних стриптизерок. Так, на CES нам показали саме ось цих роботів, які танцюють стриптиз, як у Футурамі. Мені от цікаво, а що ж буде далі? О, мама! Hold still, sexy lady! What's wrong? That's no lady! Ну і ще кілька свіженьких новин, які не зовсім відносяться до CES. Цього тижня швейцарська компанія TAG Heuer представила SmartWatch Connected Modular Sorok 1, звиняйте за мій французький. Відрізняється він від попередньої моделі не тільки розміром та характеристиками, а й дещо нижчою ціною. Швейцарці відомі на весь світ якісним та престижним виробництвом своїх годинників. Ця модель не стала виключенням з правил. У виробництві були задіяні такі матеріали, як алюміній, кераміка, сталь, титан та навіть золото. Також, до речі, існує версія для обраних з діамантом. Всього доступно 7 варіантів корпусу з сапфіровим склом, що має антиблікове покриття та 9 різноманітних ремінців. Коштує таке чудо техніки від 34 тисяч гривень. Meizu анонсувала свій бюджетник M6S. Це саме той мудрофон, що має в собі все те, що потрібно для початку 2018 року. Простий дизайн, видовжений дисплей, хороша начинка та нова технологія навігації. Мудрофон отримав 5,7-дюймовий HD+ екран зі співвідношенням сторін 18:9. Саме цей мудрофон став першим із процесором Samsung Exynos 7872, побудованим на 14-нанометровому техпроцесі. Пропонується дві модифікації пам'яті – 3.32 та 3.64. Компанія вилучила кнопку MBack, але додала функцію Super MBack,
яка і подбає про навігацію. Мудрофон має спеціальну мікросхему датчика натискання та лінійний двигун вібрацій. Вони дозволяють керувати телефоном за допомогою простих жестів. Цей сенсор розташований в самому низу під екраном, а на екрані відображається коло, за допомогою якого і здійснюється вся навігація. А от сенсор відбитків пальців переїхав на праву сторону в кнопку живлення, як у смартфонах Sony. Офіційний продаж Meizu M6S розпочався 19 січня і продається він у Китаї по ціні у 4430 гривень за молодшу версію та 5320 гривень за старшу. Радійте, власники смартфонів від Xiaomi, оскільки через офіційний запис MIUI у Weibo компанія оголосила, що їхні 40 пристроїв отримають оновлення до MIUI 9. Нарешті дочекалися! Йоху! Тому, якщо ви не отримали його в першій черзі, можете отримати вже найближчим часом. Більш детально зі списком ви можете ознайомитися в текстовому варіанті технописа на нашому сайті. А зараз трішки самореклами. Серед останніх авторських статей на нашому сайті є огляд класних бездротових наушників Ovevo Q62 від Вікторії Грицини. А від Михайла Грицини одразу декілька статей. Це топ-5 найпопулярніших смартфонів у Китаї, з якими особисто я дуже раджу ознайомитись. Цікавий огляд Motorola Moto Z2 Play та його модулів. Огляд хорошого мудрофона TP-Link Nephos X1 Lite всього за 3000 гривень. Та порівняльний огляд Xiaomi Mi A1 та Meizu M6 Note, який ви можете знайти ще й тут на нашому YouTube-каналі. Ну а зараз для тих, хто вирішив, що підгінята скотились, ось наша офіційна відповідь. Фік вам називається. І так, вже найближчим часом ми розповімо про мудрофони від таких компаній, як Meizu, Motorola, Samsung та OnePlus. Також плануються огляди навушників від Huawei та годинника від Xiaomi. Цікаво? Тоді ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нами в соціальних мережах, аби нічого з цього не прогавити. Ну а на цьому в мене все. До зустрічі за тиждень!